Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Покарати винних у вбивстві херсонської активістки Катерини Гандзюк вимагали тернополяни під час всеукраїнської акції «Рік без Каті». Суд щодо вбивства 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина перенесли. Один з обвинувачених попросив продовжити термін для ознайомлення зі справою. У День залізничника кореспонденти Суспільного спілкувалися з Михайлом Садовим, який за 13 років у цій сфері пройшов шлях від слюсара до керівника. Тернополяни долучилися до всеукраїнської акції «Рік без Каті». Вони вшанували пам'ять херсонської активістки Катерини Гандзюк, яка загинула 4 листопада минулого року, і звернулися до Генпрокуратури, президента України та народних депутатів з вимогою створити комісію, знайти та заарештувати замовників та організаторів вбивства Катерини Гандзюк. Більше про це дивіться далі. Акцію розпочали вшануванням пам'яті 33-річної Катерини Гандзюк. Травми від опції мають сидіти. Потім виступили представники громадських організацій та політичних партій міста. Дуже багато громадських активістів після Революції Гідності зазнали нападів з боку місцевих еліт. І Катерина Гандзюк, вона стала символом. Символом боротьби громадянського суспільства проти корупції та несправедливості. Катерина Гандзюк – це гідність, це чесність, це справедливість, яка віддала своє життя заради мене, заради моїх дітей, заради кожного з вас. Катя, хоча я особисто не знав, стала не тільки символом боротьби, вона стала величезним поштовхом до розслідувань дуже багатьох політичних репресій і багатьох інших кримінальних справ. Адже варто згадати зараз не тільки Катю, а й інших політичних активістів і захисників Конституції, і учасників і інших учасників бойових дій, і зрештою героїв Небесної Сотні. Саме ці розслідування досі не є розкриті, і вкотре, фактично, шостий рік, ми не можемо отримати бажаного результату. Сьогодні по всій Україні люди виходять запитатися у влади лише одне питання. Хто замовив Катю Гандзюк? Співорганізаторка акції Юлія Ковальчук розповіла, чому провели акцію в Тернополі. Вимагаємо від президента, щоб він зреагував на це, щоб Генеральна прокуратура зреагувала, щоб вбивці були покарані, щоб Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яку зараз не можуть утворити через те, що депутати не можуть дійти згоди щодо його складу. Вимагаємо справедливості, перш за все. Маємо, щоб всі вбивці і замовники були покарані. За останні роки було більше 50 нападів на активістів, які не боялися сказати, які мали свою позицію, які говорили, які викривали корупцію. З них є вбиті, на яких нападали, які поранені. І ми вважаємо це неприйнятним у демократичному суспільстві. До акції «Рік без Каті» долучився тернополянин Володимир Ханас, який був знайомий з Катериною Гандзюк. Він розповів, якою запам'ятав Катю. Ну, якщо так, кількома словами, це енерджайзер, який має стосунок до Тернопільщини. Це втрата для всієї спільноти, це біль і відповідь, хто замовив Катю Гандзюк, є надзвичайно актуальний, це є виклик теперішньої влади. За словами Юлії Ковальчук та начальника охорони порядку патрульної поліції області Руслана Возняка, в акції взяли участь 50 тернополян. Порушень поліцейські не зафіксували. За словами Юлії Ковальчук, таку ж акцію провели в 30 містах України та за кордоном. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Радницю херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою торік, 31 липня, біля її будинку у Херсоні. Вона декілька місяців провела на лікарняному ліжку і перенесла низку операцій. 4 листопада вона померла. 6 червня Покровський райсуд Дніпропетровщини оголосив вирок 5 фігурантам справи Гандзюк. Вони покарання відбуватимуть за ґратами. Найбільший термін дістав Сергій Торбін, координатор замаху, 6,5 років. Микита Грабчук, котрий вилив на Катерину кислоту, 6 років. Решту трьох засудили до 3 і 4 років.
років позбавлення волі, всі вони свою провину визнали, звинувачували їх в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень. У справі про вбивство Катерини Гандзюк фігурують 5 колишніх учасників АТО: Микита Грабчук, Володимир Весянович, В'ячеслав Вишневський, Сергій Торбін і Віктор Горбунов. 4 із них визнали свою провину, ще один звинувачення відкидає. 6-го підозрюваного Олексія Левіна Служба безпеки України розшукує, він встиг виїхати з України. І 7-й підозрюваний – голова Херсонської облради та колишній член партії «Батьківщина» Владислав Мангер. Він свою провину заперечує. Батько Катерини Віктор Гандзюк, її родичі та знайомі поділилися із кореспондентами Суспільного спогадами про Катерину Гандзюк. Кум Катерини Гандзюк Олександр Власов гуляє в парку зі своєю донькою, похресницею Катерини Гандзюк. Згадує, як колись дружиною попросили Катю бути хрещеною для їхньої доньки. Саме обрали Катерину для того, щоб вона була хрещеною матір'ю нашої доньки, тому що вона була дуже принциповою, мала дуже добру харизму, така людина з великим серцем. Але в той час же вона позиціонувала себе як принципову до ворогів та до друзів. Батько Катерини Віктор Михайлович каже, Катя була йому не тільки єдиною донькою, але й другом, якому можна було довіритись. Вона була дуже доброю, вона була дуже справедливою, вона була дуже рішучою. Ми були дуже близькими друзями. Ми були друзями буквально, очевидно, з дитинства. І в дитинстві, і будучи дорослими, часто подорожували. І це дуже важка, дуже непоправима втрата. Є дуже багато речей, про які я міг поговорити лише з нею. І цього мені зараз дуже бракує. Інна Зелена – одна з найближчих подруг Катерини. Каже, були одне для одного як сестри. Катерина – це був такий спалах, так? Це був такий згусток енергії. Вона заходила в кабінет, і кабінет відразу наповнювався сміхом. Завжди знаходились виходи із найскладніших ситуацій. Найяскравіші спогади, мабуть, з наших подорожей. Бо Катя єдина в моєму житті людина, яка могла просто там о 10-й вечора написати, а поїхали в залізний порт. Будемо їсти лапшу, сидіти, годувати чаяк і слухати, як море шумить. Згадує Катерину депутат Херсонської міськради Євген Матковський. Саме він пропонував перейменувати вулицю Лютеранську в Херсоні іменем Катерини Гандзюк. Пізніше суд скасував перейменування. По-перше, Катя – це для мене це був, мабуть, справжній друг, не дивлячись, що там кажуть, що там між там, чоловіком і жінкою не може бути дружби, але це реально був друг, котрий допомагав якусь скрутну хвилину завжди і не чекаючи там якось, може, щось зворотнього, якоїсь віддачі. Згадує також журналіст та представник руху «Чесно» Сергій Нікітенко, якого побили в Херсоні влітку минулого року. Катя настільки вміла об'єднувати людей феноменально, що навіть зараз, після того, що сталося після року цього важкого, ці люди продовжують боротися за її пам'ять, боротися за те, щоб вбивці були покарані. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв, новини на Суспільному. Слухання справи щодо вбивства 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина перенесли на 29 листопада. Таке рішення прийняли сьогодні у міськрайонному суді, оскільки один із обвинувачених, Сергій Терендех, попросив продовжити термін для ознайомлення зі справою. За словами захисника родини загиблого Павла Вароди, із матеріалами справи обвинувачений ознайомлюється понад місяць. Більше про це далі у сюжеті. Обвинувачений у вбивстві Сергій Терендех просив суд дати йому додатковий час для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Сьогодні його та іншого обвинуваченого Володимира Біляшевича мали допитати у справі щодо вбивства Віталія Гнатишина. Тому прошу продовжити строк для ознайомлення 21.11.2019 року. Адвокати Юрій Демкович та Володимир Твердохліб підтримали клопотання свого підзахисного. Я підтримую дане. Я підтримую клопотання обвинуваченого Терендеха. Відхилити клопотання просив захисник родини загиблого Віталія Гнатишина Павло Варода. Понад один місяць обвинувачений знайомився з матеріалами кримінального провадження у 3 томах. Ми вважаємо, що такий тривалий термін обвинувачений все-таки міг і був спроможний би ознайомитися з ними. Разом з тим вважаємо, що сторона обвинуваченого
зловживає своїми процесуальними правами, неодноразово заявляє клопотання про відкладення судового розгляду даного кримінального провадження. І вважаю, що це один із способів затягування розгляду справи. Суд задовольнив клопотання підсудного, продовживши термін для ознайомлення з матеріалами справи до 29 листопада. Судове засідання відкладається і клопотання буде розглянуто на минулому судовому засіданні. Також суд розглянув та задовольнив клопотання прокурора про продовження ще на 2 місяці терміну тримання під цілодобовим домашнім арештом Володимира Біляшевича. Сергій Терендех і надалі перебуватиме під вартою у Чортківському СІЗО. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віталія Гнатишина побили торік у ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство скоєне групою осіб та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом. Сергій Терендех знаходиться у Чортківському слідчому ізоляторі. Сьогодні для залізничників області влаштували концерт із нагоди професійного свята. Його організували у Будинку науки і техніки у Тернополі. На святкування з'їхалися працівники з усіх районів області. Більше про це Ірина Терлюк розповість. Біля входу до Будинку науки і техніки залізничників зустрічає духовий оркестр Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. 14-та година, ми знаходимося у Тернопільському будинку науки і техніки. У ці хвилини тут розпочинається концерт до Дня залізничника України. 27 залізничників отримали грамоти від голів облдержадміністрації, обласної ради та Тернопільської міської ради. Один із них – машиніст-інструктор з Чорткова Степан Стельмащук. Чоловік розповів, чому обрав цю професію. Проходив на вокзал, любувався технікою. На ті часи ще техніка була нова. Полюбив і пішов. Машиніст-інструктор – це людина, яка відповідає за бригади локомотивні, які водять поїзда, грузові, пасажирські. Це ветеран праці залізничного транспорту Ніна Ваврищук. 33 роки пропрацювала інженером охорони праці залізничної станції. У 2006 році вийшла на пенсію і очолила регіональну ветеранську організацію, до якої сьогодні входить 2500 осіб. Зараз проходить реструктуризація, реорганізація залізничного транспорту. Соціальну сферу забирають. І нас забрали лікарні наші. І від цього ветерани дуже страдають. І от відчуваю, що сьогодні востаннє цей концерт буде в нашому будинку науки і техніки залізничників. Будинок науки і техніки, у якому проводять концерт, каже директор Василь Зарудний, працює з 1958 року. Його будували залізничники. І щороку тут проводять концерти з нагоди їх професійного свята. Ми започаткували гарну традицію з Теребовлянським коледжем культури та мистецтв. От сьогодні вони приїхали, викладачі та студенти приймають участь в концерті. Духовий оркестр музичного училища імені Соломії Крушельницької. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні у 15 підрозділах Тернопільської дирекції залізничних перевезень працює 2000 залізничників, каже голова профспілки цієї організації Василь Ковальчук. І День залізничника в Україні відзначають 4 листопада згідно із указом президента від 2002 року. 13 років залізничником працює Михайло Садовий. Сьогодні він – керівник підсобно-заготівельного цеху моторвагонного депо «Тернопіль». В нашій знімальній групі він розповів про свою роботу. Михайло Садовий 13 років тому починав працювати слюсарем рухомого складу. Сьогодні він – керівник цеху з ремонту дизельних двигунів. Я особисто навчався у Львівському технікумі залізнодорожньому, після якого закінчив, ще поступив у Харківську академію залізничного транспорту. Навчався заочно вже в академії, паралельно я вже працював тут. З 2006 року я вже працював у цьому депо. Я прийшов ще на роботу, працював слюсарем з ремонту рухомого складу, виконував практично оцю ж саму роботу, яку зараз виконують хлопці в нашому цеху. Потім я працював і майстром
гальмівному відділенні, і майстром в тепловозному відділенні. Ну і зупинився в 2009-му, по-моєму, здається, році. Я вже зупинився у цьому цеху по ремонту дизельних двигунів. У підпорядкуванні Михайла Садового 16 осіб. Його день розпочинається о 8:00. Він проводить працівникам інструктаж з охорони праці, протягом дня контролює їх роботу, якщо потрібно, консультує та допомагає. Михайло Садовий каже, над одним дизельним двигуном потрібно працювати 270 годин. Безпосередньо до нас надійшов дизельний двигун на ремонт. Причина його несправності – це втрата тиску масла. Потрібно його повністю розібрати, от з такого стану, як він зараз є, ось до такого моменту. Щоб це все зробити, треба от зверху донизу все розібрати. Безпосередньо зараз першим ділом потрібно відкрутити кришки моноблоків. Начальник моторвагонного депо «Тернопіль» Андрій Поважний каже, що робота у цеху командна, і її результат залежить від того, наскільки добре керівник усе організує. Посада майстра в цьому цеху – це є висока відповідальність, тому що при зборці даного дізеля майстер проводить різні обміри різного гатунку, різними приборами, шаблонами, внутромірами, мікрометрами, для того, щоб була повністю правильна робота дізеля в дальнішому. І від керівника цеху залежить результат, як зберуть даний дизель. За словами Андрія Поважного, у цьому цеху ремонтують двигуни 11 дизельних потягів. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 1500 значків і 200 медалей періоду 20-21 століття, які виготовили на Тернопільщині, експонуються на першій виставці в обласному краєзнавчому музеї. Представив власну колекцію значки та медалі Тернопілля Михайло Тимошик. Триватиме виставка тиждень. Бачила експозицію Світлана Лазорик. Це виставкова зала обласного краєзнавчого музею. Тут експонується персональна колекція значків і медалей Михайла Тимошика. За його словами, збирав її 5 років. В основному це є інтернет-аукціони українські, є навіть російські, польські, але ж дуже багато, оскільки вже є наявності, то нові знайти дуже важко. У колекції зібрані різноманітні значки та нагороди, які були виготовлені на Тернопільщині упродовж 20-го та 21-го століть, каже Михайло Тимошик. За його словами, найцінніші для нього ось ці нагороди. Це є почесна робота Чорткова, дуже гарно зроблена відзнака, надзвичайно гарна вона, скажімо, одна з окрас. Це є орден Леоніда Ковальчука, це видається медикам, волонтерам для спасіння життя, називається такий фонд, лише декілька чоловік її отримує. Ще, скажімо, з таких важливих для мене і, скажімо так, цінних, це є бій за гору Лисоня, це за Австрії такий капен. Він є в оригінальному стані і досить він, скажімо так, рідко, скажімо, в гарному стані зберігся. Ще є, скажімо, з дорожчих, це полковий знак 43-го полку польського і це є копія. Офіційно, бо в оригіналі дуже важко, поки ти стояв в місті Тернопіль. Свою колекцію Михайло Тимошик оцінює у 3000 гривень. Сам значок не є дорогий, а там чи навіть 20 чи 50, а скажімо, коли це вже колекція, то це вже йде як цікаво, як ціле зібрання, воно вже йде цікавіше. Чи готовий продати, скоріше, що ні. Олег Філіп, колекціонер з 30-річним стажем, виокремлює 9 значків, які присвячені Зборівській битві. Всі вони ветеранські, оцей ветерану давалися іменно з Борівської битви, а ці їх кожен рік випускали присвячені з Борівської битви. Це досить рідкі значки і на даний момент їх важко знайти. Представлена виставка є історичним джерелом, оскільки розповідає про різні періоди історії Тернополя, каже історик Олександр Петровський. Дуже багато радянського періоду, там є серія значків із пам'ятками історії та культури, які були збудовані в радянський час і які вже на сьогоднішній день їх немає, але це представляє історичну цінність, коли вивчаємо історію нашого міста і нашої області. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2018 році колекціонер Михайло Тимошик видав каталог значки та медалі Тернопілля. До нього увійшло 2000 значків і 400 медалей, які виготовили на Тернопільщині 20-21 століття, повідомив Михайло Тимошик. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Я бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.